О! Але чогнен абсурд. Давай я вам застав, направимо то. Як? Ту. Ну, ось це кула. Ось ще трохи покажуть. Покажуть, як то можеш зробити, морду. А тут є лінія, бач, бачиш там лінія? Ну. Бачиш її? Так, лінія. Ту. І там. Тиша на плані. Браво. Ну, за мною, патч. О, хуй. Але фрірайд, курва. То є сто. Я хіба воле там тенди. О, ще в'єбалим. О, курва! Что тут еще отпердало? Я, а не имею назвиску.